Кожен вибирає як, де і з ким відпочивати. Як варіанти – море, а може гори, чи вечірнє пиво на лавицях в улюбленому дворі. На смак і колір, як то кажуть. А ще деколи кажуть, не варто боротися з вітряками. Але свій літній відпочинок восьмеро голландців вирішили провести саме так, як їм до душі. 3 тижні в дорозі і 2000 кілометрів за спиною на велосипедах, здійснивши свій євротур від Нідерландів до України. Найдосвідченішого з них звуть Ян, йому 69 років, хоча на вигляд і не скажеш. А ще він щодня катається зі своєю дружиною на велосипедах, намотуючи на день як мінімум 80 кілометрів. Ян говорить, це додає йому сил. Є кілька причин, чому ми тут. По-перше, ми дуже любимо кататися на велосипедах. По-друге, мотивом для нас був проект для дітей-сиріт, для матерів, які хочуть виховувати дітей, для батьків. І тому ми подорожували 2000 кілометрів, щоб зібрати необхідні кошти. У цьому велотурі брали участь двоє дівчат. Витримали мандрівку гідно. Зараз із задоволенням відпочивають. Олівія згадує про те, як їй далася ця незвична подорож. На початку я думала, що це буде дуже цікаво і весело. Звичайно, були дні, коли я вже не хотіла сидіти на велосипеді, але це було дивовижно – побачити багато країн. І мета дивовижна – робити це для дітей. Наталі вже не вперше в Україні. Каже, що їй тут подобається, працює з дітьми, позбавленими батьківської опіки. Я працюю у міській лікарні, відчуваю, що це потрібно, оскільки діти не отримують необхідну любов та турботу, яку вони заслужили. Особливо перший рік життя дитини важливий для її майбутнього розвитку. Тетяна, як представник громадського руху «Україна без сиріт», займається дітьми, які з тих чи інших причин не мають батьків. Каже, що голландці активно відгукуються і допомагають у Закарпатті вирішувати соціальну проблему. Майбутнє за дитячими будинками сімейного типу, а не за державними інтернатами, відзначає дівчина. Перша співпраця – це ми з ними проект маємо у міській дитячій лікарні. Це догляд за покинутими немовлятами. Волонтери нашої організації, українці, чесно кажучи, були змотивовані їхньою роботою, роботою з Нідерландів волонтерів, побачили, як вони приходять на 2-3 місяці і кожного дня віддають свою люботу, турботу дітям. І наші жінки так само зібралися і так само щодня зараз займаються з тими діточками. І далі ми почали з ними проводити табори відпочинки, семінари для батьків, які усиновили дітей чи мають прийомні сім'ї. Голландці приїхали не просто так, а ще з собою привезли 12,5 тисяч євро для будівництва дитячого будинку сімейного типу в Ужгороді.